студія «Деталей». Валерій Гриценко працює просто неба та бачить все, що відбувається на аеродромі. Валеро, то як погода та чи справдилися очікування? Оля, радий знову вітати тебе, радий вітати наших телеглядачів, які долучилися до прямої телетрансляції. Дійсно, погода змінилася на краще, хмари розвіялися, дощ припинився, настрій відповідно підвищився. Поки ми були поза ефіром, тут відбулося багато грандіозних подій. Користувачі соцмереж повідомляли про 10-кілометрову пробку, яка утворилася по дорозі до Майського. І свято тут триває, а точніше воно набирає обертів. Тут уже не сотні, тут вже тисячі людей. Знову ж таки, поки нас не було в ефірі, нас вразили парашутисти, які в рамках парашутного шоу підіймалися на висоту від 1200 до 4200 метрів. І звідти стрибали спочатку у вільному падінні, потім під куполами своїх парашутів демонстрували різні фігури і комбінації. Ну, словами важко передати, я сподіваюся, що те, що ви бачите, складе якесь ваше власне враження про те, що відбувається. Ну і ще одна важлива знаменна подія, яка претендує на те, щоб потрапити в Книгу рекордів України. Вперше під куполом парашута з неба на землю тут у Майському спустився український прапор 6 на 4 метри, 54 метрів, 6 на 9, перепрошую, метрів, 54 метрів квадратних. І зараз за моєю спиною його встановили на флагшток. Це була також дуже емоційна, був такий дуже емоційний момент у святкуванні. А зараз тут шумно, тому що працюють пілоти, які на літаках різних моделів показують фігури вищого пілотажу. І я думаю, відвідувачі сьогоднішнього свята були справді здивовані тим, що в Україні є авіатори, в Україні є пілоти такого рівня, такого класу. Ну і зі мною працюють мої колеги, кореспонденти Поліна Вегера та Анастасія Галкіна. І Поліна зараз знаходиться прямісінько на злітній смузі. Поліно! Валерію, дивіться, це прямо зараз у прямому ефірі літаки розфарбовують небо у жовто-блакитні кольори. Оператори, покажи, будь ласка, прямо зараз, мабуть, найяскравіший момент тільки що був. Ну, а до цього вже показали вищий пілотаж, літаки Cessna 400, Цикада та Пайпер, це дніпропетровські пілоти. Також виступали літаки Я-52, К-10 Swift і Л-410. Зараз поруч зі мною парашутистка, яка буквально годину тому розгорнула прапор над аеродромом Майське. Олена, розкажіть, як пройшов стрибок? Замечательно, емоціонально. Всегда радует, когда зрителям это нравится. Ну и в такой знаменательный день, все-таки 25-я речница независимости, хочется порадовать людей и поздравить их с этим праздником. Скажите, пожалуйста, вы сказали, что давно бали и саме цей день, саме цей стрибок приехали специально заради него. Почему? Да, был перерывчик из-за травмы, но сегодня еще больше прыжок этот был эмоциональный, такой приятный за нашу Украину. Скажите, який це був вже стрибок у вас? 4889. 4889, нічого собі. А зараз давайте подивимось наживо, що відбувається у небі. Дивіться, це прямо зараз літаки розфарбовують небо у жовто-блакитні кольори. На жаль, це вже, мабуть, кінець авіашоу, яке проходило тут протягом останніх 3 годин. Це реактивні зараз літаки Л-29. Тільки що це було зустрічне на фігури вищого пілотажу на швидкості 600 кілометрів на годину. Ви тільки уявіть собі, 600 кілометрів.
Справді вражаюче видовище. Я думаю, що у багатьох гостей свята вже втомилися шиї, щоб постійно дивитися нагору. Шоу триває вже біля 3 годин. Але зараз у нас є нагода спуститися з неба на землю. І на наступній локації працює моя колега-кореспондент Анастасія Галкіна. Вона зараз, її локація розташована в гущі ярмарку, яка відбувається. Там проходять майстер-класи, роблять речі хендмейд в українському стилі. Настя, розкажи детальніше, що там в тебе. Національне свято без фестивалю хендмейду. Яка Україна без віночка? До речі, ви помітили, що в мене з'явився новий і дуже гарний аксесуар на голові. І його ця майстриня. Подивіться, будь ласка, на ній теж такий гарний віночок. Ми справжні українки. І подивіться, скільки вона зробила на сьогоднішню виставку таких от прикрас. Різного кольору. Дуже, дуже гарні. Олена, це правда, що ви до цього фестивалю цілих 2 місяці? Так, до цього фестивалю я готувала 2 місяці. Це дуже свято всієї країни. Це мужність країни. Багато емоцій, таких гарних настрою. Скажіть, будь ласка, а ви перший раз от приймаєте участь от у цьому масштабному цьому фестивалі? Дуже масштабний, дуже гучний. Перше. Хвилюєтесь? А скажіть, будь ласка, от віночки потрібно плести тільки з гарними думками? Ну, в народі. Почуватися себе гарно. Бажаю усім глядачам почуватися не тільки в цей день, а і все життя гарно. Валерій, почувайся теж гарно. Дякую, Анастасія. Я переконаний, що всім тут сьогодні добре. І я думаю, що часточку настрою ми передали і нашим телеглядачам, і Олі в студії. Не можу не відзначити чудову організацію сьогоднішнього свята. Тут всім зрозуміло, куди йти для того, щоб дивитися шоу, для того, щоб потрапити в ту чи іншу культурну зону чи на сцену. За це ми дуже вдячні організаторам. Оля, я з нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі, яка відбудеться, шановні телеглядачі, вже о 16:30, бо попереду ще дуже багато цікавих насичених подій. Зі святом!